Вітаю! У нас є чудова новина, якою хочемо з вами поділитися. Вдалося розшукати 17-річну Стефанію, пошуки якої тривали з літа минулого року. Дівчина зникла за кордоном у серпні 2023-го, і увесь цей час про її долю нічого не було відомо. І от зараз Стефанію знайшли, та найголовніше, що вона жива, здорова і не стала жертвою злочину. Коротко розповім про цю історію пошуку. Отже, Стефанія жила у прийомній родині на Харківщині, у селі Лозівське. Коли почалося повномасштабне вторгнення, дівчина разом із прийомною мамою виїхала у евакуацію до Чехії, а через деякий час вони повернулися до України. Ми повернулися в Україну через 4-5 місяців. Ми повернулися в липні, а в жовтні вона втекла на канікулах якраз. Тоді пані Марина розповіла нам, що Стефанія після того, як пішла з дому, спершу виходила на зв'язок. Щоправда, взагалі не розповідала, де перебуває. Повідомляла лише, що жива і з нею усе гаразд. Утім, востаннє зателефонувала 1 серпня 2023 року, і більше зв'язку з нею не було. Також прийомна мама дівчини розповідала, що у неї була інформація про те, що Стефанія нібито перетнула кордон Словаччини і цілком ймовірно, що перебуває саме у цій країні. Тож ми, у свою чергу, після розмови з пані Мариною зв'язалися з нашими колегами з Міжнародної федерації Missing Children Europe, які зробили запит до поліції Словаччини. І ось нарешті настала така довгоочікувана мить. Стефанію розшукали. Зараз ми не можемо розповідати усіх подробиць цієї історії, але тут головне те, що дівчина знайшлася, вона жива, здорова і з нею усе гаразд. Тим часом досі у розшуку перебуває Данило П'ятницький, який також зник у Словаччині, де він жив і навчався з вересня 2023 року. Розшукує хлопця його мама, яка розповіла нам, що Данилу подобалося навчання в університеті за кордоном. Він їй телефонував і говорив, що у нього усе гаразд. Однак 22 грудня 2023 року зв'язок із ним обірвався, і з тих пір про нього нічого не відомо. Він взагалі нічого не казав перед своїм зникненням. Він, о 12-й годині дня ми з ним поспілкувалися. Він каже: «Мама, я не спав добу майже». Каже: «Я хочу спати, я посплю пару годин і тобі зателефоную». Я ввечері 5:30 його в той же день набирала, вже він був відключений телефон. Також мама Дані розповіла деякі дуже підозрілі подробиці. Хлопець навчався у Братиславі в університеті імені Коменського на факультеті менеджменту. А мешкав у центрі для дітей та сім'ї у селищі Бернолаково, що приблизно у годині їзди до Братислави. Однак, як з'ясувалося, у кімнаті, де мешкав Даня, після його зникнення виявили безлад та розкидані речі. Мені стала відома інформація, що його закордонний паспорт в його кімнаті був розірваний, побитий, все, що могло. Хоча на поведінку мого сина це взагалі не схоже. Я не знаю навіть, що таке повинно трапити, щоб він себе так повів. Мама хлопця і гадки не має, де може бути її син. Взагалі не розуміє, як таке могло статися. Тож, якщо у вас є бодай якась інформація про Данила П'ятницького, або ж, якщо, можливо, ви живете у Словаччині і раптом побачите Даню чи дізнаєтеся щось про нього, одразу телефонуйте за номером 116-00. Це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у 28 країнах Європи. А тому, якщо ви перебуваєте у Європі і хочете повідомити інформацію про дитину, яка є у розшуку, або, не дай Боже, у вас у самих зникла дитина, не зволікайте і телефонуйте з мобільного на єдину європейську лінію зниклих дітей 116-00. Ви отримаєте фахову допомогу, підтримку та покрокову інструкцію, як діяти у такій ситуації. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stopcrime.ua